період з 1 по 29 жовтня в адмінмежі Жашківської територіальної громади сталося 12 пожеж. Ці пожежі були зареєстровані на відкритій місцевості, а саме причиною пожежі є необережне поводження з вогнем. Згідно діючого законодавства України, самовільне випалювання листя карається законом, згідно по статті 77-1 Кодексу України про адміністративні порушення. Стягненням за дане правопорушення є штраф у вигляді 1700 гривень та вище. На території Жашківської територіальної громади через необережне поводження з вогнем було завдано побічного збитку в розмірі приблизно 1 мільйона 500 тисяч гривень. Тому прошу вас, не порушуйте законодавство та не спалюйте листя, тому що спалювання листя – це є екологічною проблемою та забруднення навколишнього середовища. А також необережне поводження з вогнем може призвести до фатальних та страшних наслідків та летальних випадків. Тому я закликаю вас не порушувати законодавство та берегти нашу природу, тому що крім нас її ніхто не збереже.